Здоровенькі були, дорогі українці. Були і обов'язково будемо. Традиційно розповідаю про ситуацію щодо протидії коронавірусу в Україні. Станом на ранок 18 березня в Україні зафіксовано 14 випадків захворювання на коронавірус. 10 у Чернівецькій області, 3 у Київській та 1 в Житомирській. 2 з випадків, на жаль, летальні. Сьогодні виконується 57 авіарейсів, які повертають додому 11,5 тисяч українців. Серед них – наші громадяни, які застрягли в Австрії та на Шрі-Ланці. Рейс із Відня о 13.30 вже повернув наших людей на рідну землю. Частина українців зі Шрі-Ланки теж вже повернулась. Решта буде в Україні до кінця сьогоднішнього дня. Також сьогодні з Австрії до України спеціальним президентським бортом ми забираємо 33 громадянина, серед яких 18 жінок, 5 дітей та люди літнього віку. Окрім цього, спільно із польською залізницею ми працюємо над запуском спецпотягів для евакуації українців з Польщі. Забезпечено спеціальний транспорт, який безперебійно доставляє на роботу працівників стратегічних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури України. Тих, завдяки яким в країні є електроенергія, вода, тепло, продукти, ліки та багато іншого. Органи державної влади, заклади охорони здоров'я, продуктові магазини, аптеки, АЗС працюють і будуть працювати. Те саме стосується банків. Щодо них – окрема розмова. Сьогодні мною підписано закон, який забороняє банкам нараховувати будь-які пені, штрафи, підвищені відсотки за кредитами на споживчі потреби. Протягом 2 днів Національний банк України розробить пільговий режим для всіх позичальників на час карантину. Також хочу нагадати всім українцям про дуже важливі заходи профілактики та гігієни. Обов'язково мийте руки з милом не менше 30 секунд та обробляйте засобами на основі спирту, особливо після контакту з тваринами та використання паперових грошей. Регулярно обробляйте антисептиком екран мобільного телефону, клавіатуру комп'ютеру та ноутбуку, ручки вхідних дверей. Регулярно робіть вологе прибирання та провітрюйте, будь ласка, оселю. Отримуйтесь від дотиків руками до обличчя, особливо до очей, носа і рота. Термічно обробляйте продукти. Не вживайте сире, м'ясо, рибу та яйця. Рукостискання, обійми та поцілунки при зустрічі давайте все-таки прибережемо на потім. І найважливіше, будь ласка, не займайтесь самолікуванням так званими перевіреними бабусиними методами. Якщо у вас є хоч найменші симптоми ГРВІ чи застуди, залишайтесь вдома і звертайтесь до сімейного лікаря. Набагато швидше вірусу розповсюджуються фейки щодо нього. Страшилки про 400 тисяч хворих на коронавірус – це брехня. Вкотре закликаю всіх українців, довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Офіційним сторінкам МОЗу, уряду, Верховної Ради України, Офісу Президента України. Також у нас є інформація, що на багатьох підприємствах керівники змушують працівників писати заяву на звільнення за власним бажанням. Це незаконно. Люди, ніхто не може змушувати вас піти за власним бажанням, якщо такого бажання у вас немає. Не бійтесь і не падайте духом. Якщо керівник чинить на вас тиск, повідомляйте одразу в поліцію. Що стосується державних і комунальних підприємств. Була проведена розмова з керівниками, їх попередили про відповідальність за тиск на працівників. Якщо ситуація продовжиться, вони понесуть покарання. Що стосується приватних компаній. Я закликаю керівників не тільки не порушувати закон, але й перш за все залишатися людьми. Коронавірус пройде, криза також, прибутки повернуться, а честь та повагу повернути не вдасться. Про новини соціальної політики. З 1 квітня 2020 року уряд буде готовий виплатити додаткову 1000 гривень тим, хто має пенсію менше 5000 гривень.
А з 1 травня 2020 року буде проведено індексацію пенсій. Окрім цього, не можу не сказати стосовно народного депутата України пана Шахова. На жаль, його тест на коронавірус показав позитивний результат. Пана Шахова ізольовано. Вчора у системі Рада була зареєстрована його персональна картка для голосування. Його колеги кнопкодавили. На жаль. Та на щастя, депутата Шахова не було у залі засідань Верховної Ради України. Встановлено повний список осіб, з якими він контактував останнім часом. Всі вони пройдуть швидкий тест на коронавірус. Розповім і про ситуацію у сфері освіти. Перше. Ніхто не виселятиме студентів з гуртожитку. Це питання на особистому контролі прем'єр-міністра України. Усім керівникам закладів професійно-технічної та вищої освіти вказано на недопустимість примусового виселення студентів. Дорогі студенти, якщо хтось каже вам виселятись, показуйте, будь ласка, це відео і відповідний документ на сайті Міністерства освіти та науки. Окремо хочу звернутися до працівників у сфері освіти. Всім вам рекомендовано максимально перейти на дистанційну форму роботи. Середня заробітна плата за час карантину буде збережена і виплачена вам. З учора для підготовки учнів до ЗНО запущено щоденні трансляції онлайн-уроків з 8 до 9 ранку, а також з 18 до 21 вечора їх можна побачити на телеканалі «Рада», а також знайти на YouTube-каналі Міністерства освіти і науки України. Окрім цього, наступного тижня буде запущено централізовану систему онлайн-уроків дистанційного навчання для учнів з 5 по 11 клас. Вкотре хочу закликати усіх українців, особливо людей похилого віку, без зайвої потреби не виходити на вулицю та залишатись вдома. Вчора я радив вам, що подивитись та що почитати. Сьогодні моя рекомендація така. За цим посиланням ви знайдете віртуальні тури українськими музеями «Просто небо». За цим 25 музеїв Львівщини, які можна відвідати онлайн. А ось тут віртуальні екскурсії у більш ніж 20 музеїв з усієї України. Бажаю вам всім 36,6. Бережімо себе, збережемо Україну.